Служба безпеки України затримала зрадника. 26-річний харків'янин, колишній прикордонник, передавав розвіддані російським спецслужбам. Він був завербований ФСБ. За співпрацю зі спецслужбою Федерації йому начебто пообіцяли посвідку на проживання в Росії. А поки що зрадник працював в Сумській області. Передавав інформацію про військові підрозділи та їхні переміщення в регіоні, а також готував теракти та антиукраїнські акції. Мне было отработано задание собирать данные о дислокации, численности, вооружения воинских частей вооруженных сил Украины на территории Сумской области. Также я должен был связаться с начальницей одного из отдела в Министерстве государственной безопасности ДНР и получить от нее партию взрывчатки для совершения взрыва на железнодорожных мостах Сумской области, а также оружие для сумских сепаратистов.